Газове свавілля – саме так характеризують ситуацію з блакитним паливом мешканці міста Нікополь. Монополіст ринку диктує свої умови, і вони не дуже відповідають ані закону, ані навіть логіці, вважають місцеві жителі та активісти. А на питання людей можна навіть і не відповідати, бо в них вибір невеликий – чи приймають правила гри, чи жити без газу. Ситуацію у Нікополі вивчала моя колега. Уже не вперше в цьому будинку немає газу. У минулий четвер приїхали газовики і тишком-нишком вирізали трубу. Тепер кажуть, купіть кран, ми поставимо. Чи можете нам заплатити? І все в такому дусі. У будинку 14 квартир, усі тепер на сухому пайку. Я інвалід дитинства, мені не можна взагалі. І маленькому дитину теж не можна без жидкого. Ну, чай, кефір. Різноманіття газових ноу-хау Нікополя і справді вражає. Один з кричущих прикладів вже навіть має народну назву – листи щастя. Людям усіляко затягують встановлення газового лічильника, а потім рахують борг за невідь якою формулою. Жодного відношення до середньої витрати окремої квартири ця формула не має. Є договор газ. На основі чого прийшов такий довг? Об'ясніть мені. Покажіть мені указ, приказ, не знаю, пункти, на які ви посилаєтесь, формулу, на ту, яку ви посилаєтесь по начисленню таких грошей. Ответа не, со мной вообще никто не хотел разговаривать ни в одном кабинете, включая зам директора управления. Або рахують пеню за борг в обхід газової угоди. Мне официально ответили, что я не своевременно оплачиваю за газ, согласно договору. Однако договор у меня на руках. Здесь написано, что я должен проплачивать до 1 числа месяца следующего за расчетным. Пришли два представителя и предъявили, что мы вам сейчас будем отрезать газ. У вас задолженность 290 гривен. Я предъявляю документ, говорю, не может быть. Вот я заплатила. Або відключають блакитне паливо, зазвичай без пред'яви документів. Я йому ложу заявлення, це кажу, напишіть мені тут, пожалуйста, що при установці счетчика ви будете мені пломбувати котел на основі такого-то документа. Ніхто вам писати нічого не буде. Дайте мені цю бумагу, цей закон. Я його прочитаю у вас, щоб я знала, на кого жалуватися. Ніхто мені нічого давати не буде. Тут зайшов його сотрудник і все. Мене в кабінеті не стало. Зо мною перестали балакати. В связи з чим квартиру шестую отключили? Давайте займемо. Ні. Офіційний запрос. Ну ви документи зараз ніякі давати не будете, да? У відповідних кабінетах взагалі мало до рукоприкладства не доходить. На роботі нас знімають. А що у нас знімають? А ви у себе вдома? Руки, руки, руки! Руки! Нікопольський міськгаз – приватна фірма, монополіст, тому й диктує свої умови, як заманеться. Представники однієї з політичних партій міста зараз чекають відповідь на свій запит до членів фракції у Верховній Раді. Кажуть, ратують лише за людське відношення, та коли його не отримують, казатимуть вже про позбавлення ліцензії. Перевод – це в комунальну або в державне відання, або ж непосередньо тендер, щоб це був ринок відкрит. Ви знаєте, це іскусно було зроблено ще 2007-2008 годах, передали стратегічні об'єкти облгази в частні руки. До відповіді на звернення